урочиста обстановка, усміхнені обличчя і готовність змінювати місто на краще. Організатори і перші учасники форуму економічного розвитку Хмельницького запустили сайт, щоби через місяць зібрати якомога більше охочих докласти рук, розуму і здібностей, аби обласний центр отримав новий поштовх до розвитку. 30 років назад, коли ми розвивали місто і коли ми думали, яким чином і як воно мало розвиватися, Михайло Костянтинович Секман запропонував розвиток його як в базарному вигляді. І воно до сьогоднішнього дня сьогодні кормило і розвивало наших підприємців. Адже пройшов час і ми думаємо, і оргкомітет думає, що необхідно все ж таки виробити ту позицію, куди розвиватися місту і як розвиватися місто. Форум економічного розвитку його організатори називають ринком інновацій та можливостей, адже сюди залучають генераторів нових ідей і надають можливість ці ідеї реалізувати. Цей форум повинен запалити очі підприємцям, і люди повинні вийти з цього форуму мотивованими, відчути якийсь, піти на ризик, вкласти щось своє, щоб в майбутньому пожнати ці плоди. Результат може бути тільки тоді, коли принаймні активна середовище, хай це буде активна меншість, хай це буде підприємницька спільнота, бізнес-спільнота, активна громада, яка хоче, аби місто змінювалось на краще, яка знає, що треба робити, аби змінювалось місто на краще. І якщо, власне, усі зацікавлені сторони будуть працювати як один механізм, місто Хмельницький точно буде рухатись вперед. Хто і в якій галузі, зрештою, домовиться розвивати місто далі, покаже час, тим паче, що форум зацікавив не лише бізнесменів. Ми не можемо уявити ні охорону пам'яток, ні музейну діяльність, ні фестивальну діяльність. Ми не можемо уявити без економічної складової. Нові можливості об'єднання будуть і для молоді. Принаймні, так вважають самі молоді активісти. Приміром, дівчата з організації «Щасливе материнство». Щасливе батьківство – це також економічно розвинута країна. Це батьки, які спроможні своїм дітям дати найкраще в плані матеріальному, соціальному і моральному. Перше буде можливість для молодих людей поспілкуватися з бізнесом, подивитися, що він буде робити, запитатися і запропонувати свої якісь певні ідеї. Учасники форуму переконані, результати об'єднання думок, ідей та зусиль дозволять розвиватися не лише обласному центру, отож використовуватимуть успішний досвід і для інших територіальних громад області. Цей досвід, який напрацьовується зараз в місті Хмельницькому, він буде використаний і в нас, в Меджибіській об'єднаній територіальній громаді, яка теж планує провести економічний форум і залучити інвесторів саме для розвитку громади. Отож, відлік часу розпочався. Наступний місяць всі охочі зможуть реєструватися для участі у форумі. Програма зібрання стартує 27 квітня в обласному Муздрамтеатрі. Анна Михайловська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.